як показав останній збір, жителі Освіці можуть гарно збирати гроші, з допомогою яких можемо нищити московитів. Тому сьогоднішнього дня Освіця починає співпрацювати з рівненським дроном. Ми будемо збирати гроші на дрони, на комплектуючі і інші засоби, які будуть нищити москалів. Відео будемо анонсувати збори постійно, які на даний момент актуальні, і розповідати про результати. В основному будемо показувати все-таки звірят. Ну і доначачи на дрони, ви захищаєте тих самих звірят, не тільки людей. Захищається вся Україна. Посилання на банку буде постійно, якусь монобанківську. Потрібно, мабуть, ще буде якісь приватові реквізити взяти на постійній основі, бо багато людей, бачу, питає за приват. Ну і надіюсь, стане менше в коментах москалів, бо вже навіть з Москви коментують, це неприємно. Одночас з тим, як кидають на нас ракети, вони кажуть, які в нас милі звірята. Рівненський дрон – така молода в нас ініціатива, але ми ініціювали і об'єднали якби людей, які зацікавлені в тому, щоб підтримати наших військових. Зокрема, і зараз ми ведемо співпрацю з тими підрозділами, де наші військові з Рівненщини, і намагаємося допомагати їм дронами і відповідно організовувати збори коштів для того, щоб можна було закуповувати запчастини та збирати дрони. І нам дуже важливо, коли є інші ініціативи, інші організації, які нас підтримують, і в даному випадку хочемо дуже подякувати за підтримку Освіці, тому що важливо розширювати партнерство, адже об'єднуючись, ми можемо набагато більше можемо робити таких птахів, які будуть для нас щось хороше туди нести, а для них нести те, що нам приносить перемогу.